Казали, ти красива. І профі. На жаль, бути профі у цій роботі не дуже красиво. За нами стежить. Цілуй мене. Де житимеш після війни? Коли скінчиться війна, байдуже, де я буду. Ми знайшли одне одного. Їдьмо разом у Лондон. Будь моєю дружиною. Я люблю тебе усім серцем. Командувачу, наші агенти розшифрували ворожі повідомлення. Йдеться про вашу дружину. Нам дуже неприємно це говорити. Гей, а де мій поцілунок? Шпигуни, союзники. З 1 грудня у кіно.